цьому випуску новин. Стихія в Іванівці повалила дерева. Радісне вирішило відмовити в об'єднанні. Перейменують вулиці в селищі Радісному. Катеринопатонівці прагнуть об'єднатися з Коноплянською громадою. Стихія обрушилася на Іванівщину. Несподівана злива з градом, сильними поривами вітру прийшла в районному центрі та декількох селах району 26 липня. Найбільше шкоди вона заподіяла в Іванівці. Під час грози були повалені дерева, в деяких місцях вони падали на проїжджу частину, в інших – на лінії електромережі, лінії зв'язку та інтернет, що в свою чергу створювали додаткові незручності мешканцям. У будинків під час негоди знімало з даху листи шиферу. І під дією масивних опадів обвалювались стелі, а деякі будівлі стихія не пошкодувала зовсім, і вони були неабияк зруйновані. Під час негоди невідомі вирізали обірвані лінії, щоб в подальшому здати їх на метал. Зараз вже відкриті кримінальні провадження по цій справі і шукаються винні. Близько 2 днів пішло на ліквідацію наслідків грози та додаткової розчистки дерев. Проте комунальники стверджують, що повністю встигали розібратися з наслідками негоди. Що внезапно, що? Раз, два і така негода. І ще обіцяють, я не знаю. Для багатьох мешканців таке поводження погоди стало неочікуваним. Теж пострадали, і кришу зірвало, і потолки попадали. Що зробити? Ну, як його закопішиш? Природне явище називається. Саме стихійне лихо тривало не більше 3 годин. Але навіть за такий недовгий час встигло накоїти біди. Однак повалені дерева вдалося порівняно швидко прибрати. В цьому допомогли мешканці селища, котрі розпиляли зелених велетнів на дрова. Сильна злива з грозою, з градом сталася в неділю. От було селищною радою, об'їхали дороги, подивилися, яких збитків завдала ця стихія по вулицях, населенню. Були повалені дерева по вулиці Леніна найбільше, частково по вулиці Виноградної, по Бориса Дерев'янка. В понеділок організували працівників з благоустрою, також залучили населення і старалися якнайшвидше розчистити тротуари, які були завалені деревом. Дороги були перекриті в 2 місцях – біля центру зайнятості і в сторону, як їхати на Прохорову. В багатьох інших населених пунктах району цього ж дня схожої ситуації не спостерігалось. Не було ні дощу, ні поривів вітру. Нагадаємо, гідрометцентр передавав штормове попередження лише на 28 липня. Громадські обговорення про перейменування вулиць провели в Радісному. Мешканці селища зібралися в будинку культури, щоб обговорити перейменування вулиць в рамках закону про декомунізацію. Щоб уникнути іменних назв, комісією, що створена при Радісненській селищній раді, були запропоновані наступні варіанти. Вулицю Калініна перейменувати в Виноградну, Кірова – в Сонячну, Карла Маркса – в Покровську, Леніна – в Затишну. В новому варіанті кожна з назв має своє певне походження. Ми подумали, що якщо називати вулиці іменами якихось діячів, бачите, як були вони названі, пройшов час і їх потрібно тепер перейменовувати. Може ми подумали, може ми виберемо якісь такі нейтральні назви, які будуть дійсні завжди. Ось вирішили так, вулиця Калініна. Назвати цю вулицю Виноградна. Походження від назви рослин, які ростуть на цій вулиці. Я думаю, що винограду там достатньо. Вулиця Кірова. Назвати цю вулицю Сонячна. Бо сонце буде у всі часи. Обговорити дане питання зібралися представники різних поглядів та поколінь. Втім, обійшлося без сутичок. На зібраннях були присутні й мешканці вулиць, які збираються перейменовувати. Деякі з жителів вважають, що зараз недоцільно витрачати на це гроші. Однак виконуюча обов'язки селищного голови звернула увагу на те, що сама процедура перейменування буде проводитись не миттєво, а поетапно.
Важливо всім знати, що після перейменування вулиці мешканці не мають терміново змінювати документи. Ви уявляєте собі, якщо у нас тільки 4 вулиці, ви подивіться, скільки їх в Червонознам'янці, скільки їх в районі, не вулиць, а провулків і різних парків, названих от в честь цих діячів тоталітарного режиму, як зараз ми говоримо, то уявіть собі, всі ці люди підуть переробляти документи. Ні, не потрібно, закон цього не передбачає. Досить напруженими видались обговорення. Громада радісного не зовсім зрозуміла, навіщо потрібно перейменовувати вулиці. Навіть були пропозиції залишити назви, які існують на сьогоднішній день. Зачем это менять? Зачем? Смысл? Есть вулиці, были и есть. Зачем? Смысл? Зачем? Вот есть вулиця, она названа, мы живем, нормально, это естественно. Зачем менять? Я поделю всех. Та все ж, є закон, який потрібно виконувати. І більша частина мешканців схильна до цього. Переіменовуємо ми їх, і нам їх переіменують. Все одно це треба зробити. Потрібно відзначити, що сам процес вже запущений. І зараз приймаються додаткові пропозиції щодо назв окремих вулиць. І кожен мешканець селища може внести свої аргументовані пропозиції. Відмовити в об'єднанні громад. Таке рішення було прийнято на слуханнях в селищі Радісне. Отримавши запрошення на приєднання до Червонознам'янської громади, в Радісному було зібрано громадські слухання, на яких детально розглянули дану пропозицію. А чому так сталося? То, що затвердила обласна рада, це ще не значить, що це вже догма і нічого не зміниться. Да, ми з вами йдемо по закону. До чого ми дійдемо? Чи ми з кимось об'єднаємося? Чи ми залишимося самі? Всі присутні мали можливість висловити свої думки. Саме обговорення даного питання було досить активним. Загалом, радісненці вкотре наголошували на тому, що центром об'єднаної громади має бути все ж Радісне, аргументувавши це тим, що в селищі є відповідна інфраструктура та будівлі під створення всіх необхідних служб. Больниця, пожарка є, ну... Зачем строїти, якщо вже все построїти? Вже готово. Мені кажеться, всім понятно. Зрозуміло, що жоден населений пункт великий, не Желепово, не Сокомлинове, а Червонознам'янка, Радісне, Білка будуть тягти одіяло на себе. І воно буде тягатися це довго. Тому для цього повинні дійсно бути якісь вимоги. І я розумію, що за цими вимогами саме Радісне і підлягало бути центром цієї громади. Створити інфраструктуру в Червонознам'янці сильно великі гроші потрібно. І якщо громада об'єднається і центр Знам'янки буде, то там 10 років пройде, поки десь там вони розбудуються. І ті гроші всі будуть йти туди, ось так що я вважаю, що у нас повинен бути центр, і друге пропозиції не дають. Зібрання тривало приблизно 1,5 години. За весь час дебатів загальна думка ані трохи не змінилась. І зваживши всі за і проти та підсумувавши приведені аргументи, голосуванням було прийнято рішення відмовитись від пропозиції щодо добровільного об'єднання громад селища Радісна та села Червонознам'янки в об'єднану Червонознам'янську сільську територіальну громаду з адміністративним центром в селі Червонознам'янка. Додатково, громада Радісного наголошувала на тому, що потрібно проводити більше агітаційної роботи, а не просто обмінюватись паперовими запрошеннями. Вживу спілкуватись з тими громадами, які будуть запрошуватись до об'єднання, відповідати на питання, що будуть виникати, та давати обґрунтовані роз'яснення, в чому переваги такого об'єднання. За приєднання до Коноплянської громади виступили мешканці Катерино-Платонівки. Однак, як стверджують катерино-платонівці, їм всіляко намагаються завадити зробити своє волевиявлення. Як стало відомо, жителі вже неодноразово збиралися для обговорення цього питання. Однак отримати конкретні роз'яснення їм не вдалося. Вони зустрічаються з шаленим опором своїх районних можновладців. В черговий раз
Громада Катерино-Платонівки задля того, щоб відстояти свої права, зібралася під стінами сільської ради. Саме в той день, коли мала проводитися сесія, на порядок денний якої було винесено лише одне питання про добровільне об'єднання громад. Однак деякі депутати вирішили зірвати проведення сесії. І, як стверджують катерино-платонівці, тому є пояснення. А їм вже подзвонили отуда, з районної ради, щоб вони не явилися, щоб зірвати сесію. От ще немає депутатів. Воно приїхало один чи два. Все. Ну, а їх 14 чоловік може бути. Бо це ж кормушка їхня. Кормушка. Районна кормушка це все. Вже надоїло. Будь гайдаєм рабам у нього сидіти. За своєю ініціативою мешканці почали збирати навіть підписи про добровільне об'єднання громад з Коноплянською громадою. Однак депутати органів місцевого самоврядування вирішили знехтувати волею своїх же виборців і не з'явитися на сесію. Сьогодні була ініційована нашим депутатом місцевим позачергова сесія сільської ради по вопросу об'єднання громад. Наші депутати явилися, депутати сусіднього села, яке входить в нашу сільську раду, відсутні. Дзвонять депутатам, або не прийти на сесію, або не проголосувати. Ну, взагалі не явиться. Ну, бачите, сьогодні із 8 депутатів села Маркевичево ні одного присутнього депутата немає. Після невдалих спроб додзвонитися до місцевих депутатів, ініціативна група вирішила завітати до них індивідуально та запросити їх відвідати сесію. Проте в відповідь вони почули лише відмовки, а подекуди навіть грубощі. Пане депутат, вас приглашали на сесію? Приглашав. А чому ви не явилися? Бо не хотів. Що значить не хотів? Значить, ви... Бо того, що я проти, я Почекайте. Не хочу жити на вербі. Почекайте, значить ви ігноруєте громаду. Ні, я не ігнорую. Ні, ви виходите так, що ви ігноруєте. Ви ігноруєте громаду. Якщо ви проти, ви могли явитися на сесію. І що, послухати? І просто послухати, як ви бацили розкидаєте? По чому бацили? Бацили. Я не ви не опоздали, ви зовсім не з'явилися. Ви сіли зовсім. Почекайте. 300 чоловік вас чекає, і ви зайняті? Я не на секунду чекаю, так. Да. Ну, ви мені вибачте, для чого ви тоді балотувалися у депутатів? Щоб ви мене спитали. Ну, я зайнятий. Я отак і запитую. Зайнятий. Позиція місцевих депутатів, наскільки вони залежні від району. Що їм сказав район, те вони і роблять. У них немає не своєї точки зору, вони не мають відповідальності перед громадою, яка їх вибирала. І вони просто проігнорували рішення громади і навіть не захотіли, не слухати і в грубій формі виражалися так, що це просто недостойно депутата. Після спроб врегулювати дану ситуацію, громадою було вирішено направити листа звернення до губернатора області, в якому йшла мова про тиск, що чиниться на депутатів їхньої сільської ради. Загалом, мешканці Катерино-Платонівської сільської ради прагнуть приєднатися до Коноплянської громади і вбачають в цьому перспективу для кожного. Дуже велике у нас село велике, допомоги медицинські немає. Не аптеки у нас немає. Не от у Конопльові, куди ми хочемо йти. Таке саме село. Там є врач, там є амбулаторія, там є аптека, лабораторія. У нас цього нічого немає. У нас тільки справно приїде міліція, коли вже людина помре. От тоді вони приїдуть і дадуть справку про смерть. Все. Люди хочуть трошки зробити собі легше життя. Хочуть приєднатися до Конопльовського сільської ради. Чого до Конопльовської сільської ради? Тому що всі їдуть в Івановський район. Больниця в Івановському районі, на базар їдуть в Івановський район. Всі їдуть до Івановського району. До цього газ у нас робили, проводили газ, робив Івановський район. Ну, люди хочуть ближче. Є ж різниця. Яка різниця? Є різниця, що їхати за 20 кілометрів у Конопльово в Івановський район, чи їхати за 80 кілометрів в Ширяєво. Незважаючи на всі труднощі, що виникали, на сесію сільської ради вдалося зібрати необхідну кількість депутатів.
Розглянувши пропозиції, що були внесені зібранням громади, всі присутні депутати та сільський голова проголосували одноголосно за приєднання до Коноплянської сільської громади. Сама процедура приєднання не така проста. І все те, чого вдалося добитися громаді Катерино-Платонівки, це лише перший крок серед багатьох інших. Але його вони гідно вибороли. Люди буквально вибивають, вигризають оце своє право добровільного об'єднання. Ми, звісно ж, дивуємося, чому. Тому що люди практично наймають своїх слуг, а це своїх депутатів, про те, щоб вони представляли їхні інтереси. А депутати, ми бачимо, що вони ухиляються від виконання своїх прямих обов'язків. І вони ж давали клятву депутата, що будуть усіляко додержуватись законів України. Ну, що я можу сказати? Люди молодці, вони вибороли своє право. Наше завдання тепер стоїть про те, щоб вони не обманулися у своїх сподіваннях.